Колись вона жила в цьому будинку і поверталася серед ночі додому, минала школу і трамвайну зупинку, яку перенесли кілька років потому. Коли була зима і вона не мала роботи, сусіди бачили, як вона сидить і читає, дивлячись на засніжені дахи навпроти, схожі на рисові поля в Західному Китаї. А влітку, коли приходили ранки і зливи стягувалися і виливалися, в барі внизу юні американки пронизливо співали і цілувалися. Цілування було безкінечно довге, співали вони жагуче і фальшиво, я сподіваюся. І тут завжди було добре, не було порожньо і не було паршиво. Сподіваюся, всі ці безнадійні поети, що постійно тут крутяться в тузі й бентезі, хоча б іноді давали їй сигарети і присвячували свої жахливі поезії.